Повертайтесь додому. Напружена ситуація в країні залишила відбиток на роботі бджіл з вигуном. Українська авіакомпанія Bizz Airline, яка з серпня минулого року виконувала регулярні рейси з Одеси, змушена повернути літаки на вимогу лізингодавців. Як повідомили у прес-службі компанії, власники вимагають перебазування всіх літаків за межі України до моменту деескалації конфлікту. На це рішення не вплинуло ані продовження дії страхових полісів на повітряні судна, ані виділення коштів із резервного фонду державного бюджету для забезпечення безпеки польотів у повітряному просторі України, ані відсутність заборони від Державіаслужби України та іноземної авіаційної влади. 14 лютого бджоли вже перегнали один літак у Монпельє. Відсутність свого флоту змусила компанію кооперуватися зі сторонніми перевізниками, а за деякими напрямками взагалі згортати польоти. Нагадаю, з Одеси Bizz Airlines виконувала рейси до Києва, Праги, Єревана, Тбілісі.